Вітаємо усіх глядачів телеканалу «Поділля Центр». В ефірі підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Про головні теми програми – далі в анонсі. 705 юнаків із Хмельниччини віком від 20 до 27 років призвуть цієї весни на строкову службу. Інфекційне відділення Славутської районної лікарні потребує капітального ремонту. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з тхеквондо ВТ зібрав рекордну кількість учасників. 705 юнаків на строкову службу призвуть цієї весни з Хмельниччини. Про це повідомив заступник військового комісара області Володимир Гучок. За його словами, 405 призовників направлять до лав Збройних сил України, 300 – до інших військових формувань. Вік юнаків від 20 до 27 років. Цієї весни вперше призиватимуть і у прикордонні війська. Подробиці далі у сюжеті. Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України та Державна служба зв'язку. Саме у ці військові формування кликатимуть на строкову службу цієї весни. На весняний призов 2018 року з Хмельницької області передбачається 705 чоловік на строкову військову службу, із них 405 в Збройні сили України і 300 в інші військові формування. В залежності від його освіти, від його спеціальності, яку він може має вже на даний час, від стану здоров'я. Оці всі ознаки, за ними і вони будуть розподілятися. Хмельничанин Андрій має звання молодшого лейтенанта запасу. Каже, коли навчався у виші, 2 роки проходив військову кафедру. Та все ж планує пройти строкову службу. Коли я навчався в університеті, я вже запланував працювати на роботі, якій потрібно військове звання. І вирішив вступити на військову кафедру. Вирішив піти на весняний призив. Та кликати до війська на строкову службу тих, хто закінчив військову кафедру, цієї весни не будуть, каже заступник військового комісара області Володимир Гучок. Це будемо рахувати так, молодший лейтенант. Так, вони не будуть призиватися, але зараз у нас йдуть навчальні збори, і такі вже, от, ті, які закінчили кафедри, будуть мати можливість відслужити рік чи півроку в навчальних частинах чи в бойових навіть частинах. Та не усі юнаки готові служити у війську. Так, за осінній призов 2017 року 3 чоловіків притягнуто до відповідальності від ухилення від служби. Окрім адміністративного правопорушення, ухилянту може загрожувати і кримінальна відповідальність. За ухилення від призову на строкову службу передбачено відповідальність у вигляді обмеження волі до 3 років. Кримінальна відповідальність настає тоді, коли вже є явні ознаки того, що особа не прибула в військовий комісаріат на виклик. Якщо призовник проігнорує повістку у військкомат, йому загрожує штраф до 119 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити штраф до 255 гривень. За словами Володимира Гучка, у зону бойових дій строковиків не направлятимуть. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. 17 нових автівок сьогодні отримали групи реагування патрульної поліції області. Новий транспорт марок «Шкода Рапід» та «Рено Дастер» передадуть у райони Хмельниччини. У головному управлінні Нацполіції області пояснили, автомобілі сприятимуть ефективнішій роботі правоохоронців та дозволять зменшити час реагування на повідомлення громадян. Про вартість та джерело фінансування нового транспорту у головному управлінні Нацполіції не коментують. Пояснюють, транспорт централізовано закуплено Міністерством внутрішніх справ. 15 автомобілів відбоксирували зі снігових заметів надзвичайники краю упродовж 4 та 5 березня. Як повідомив керівник прес-служби відомства Андрій Козак, загалом в автівках перебувало понад півсотні людей. За 2 останні дні рятувальники здійснили 12 таких виїздів у Красилівському, Волочиському, Старосинявському, Городоцькому та Дережнянському районах. Новий громадський електротранспорт вийде завтра на маршрути у Хмельницькому. Це 7 нових та 1 відремонтований тролейбус. За словами директора підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, 7 тролейбусів обійшлися бюджету міста у майже 35 мільйонів гривень. Ремонт 8-го вартував понад 1 мільйон. Продовжуємо випуск. В частині освітніх закладів Хмельниччини відновили навчальний процес після карантину. Про це повідомила головний фахівець Департаменту освіти та науки Оксана Возна. Від 5 березня почалося навчання у школах Дережнянського, Віньковецького, Ізяславського, Ярмолинецького та Славутського районів. На уроки пішли й учні у Наркевицькій, Летичівській, Маківській громадах, а також у навчальних закладах Шепетівки. Досі на карантині залишаються майже 160 навчальних закладів Хмельниччини, зокрема у Славуті та Кам'янці-Подільському.
на карантині знаходяться місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, Новоушицька громада, Красилівський район, Китайгородська громада, Теофіпольський район, Дунаєвецька міська громада, Смотрицька громада, місто Славута, Чемеровецький район, Дунаєвецька селищна громада, Красилівська громада, Грицівська громада, Дунаєвецький район, Красилівський район. За інформацією Департаменту освіти та науки, відсьогодні відновили роботу школи та садочки області, які напередодні призупинили освітній процес через вказівку уряду економити газ. Інфекційне відділення Славутської районної лікарні потребує капітального ремонту. Більше половини палат тут з обдертими стінами, латаною підлогою та старими меблями. Відремонтувати відділення планували ще 2014-го. За словами заступника головного лікаря медзакладу Світлани Кузьмінчук, кошти на ремонт мали виділити з державного бюджету. За фінансування не відбулося, тож у відділенні проводили лише поточні ремонти. Обдерті стіни, старі меблі, пожовклі з дірками матраци, а підлога у металевих латках. У таких умовах зараз перебувають пацієнти інфекційного відділення Славутської центральної районної лікарні. Один з них – Сергій Калушевич. Чоловік кілька днів тому потрапив сюди з ГРВІ. Каже, умови не найкращі та обирати не доводилося. Скажемо, що добре хоч так, а де у нас що краще є? Нема тараканів, нема такого, нічого нема, вроді нормально. Завідувачка інфекційного відділення Тамара Налісна проблем не приховує. Каже, на ремонт цього приміщення чекали роками. Єдине, що вдалося зробити – навести лад у 9 палатах, і те за спонсорські кошти, та провести гарячу воду. Решту 12 кімнат час від часу підфарбовують та підбілюють. Матраци теж оновлюють, та через постійну дезінфекцію вони, як і ковдри та подушки, втрачають вигляд. Наші матраци після кожного больного йдуть в дискамеру. Так положено, це інфекційне відділення. Тому от больной виписується, і матрас йде в дискамеру. Після дискамери ці матраси приобретають вже ужасний вид. Ну як ужасний? Потихоньку, там вже температура висока, і вони і швидше рвуться, і швидше вони вже такий вид. Ну це специфіка відділення. Капітально відремонтувати інфекційне відділення збиралися ще у 2014 році. Гроші мала виділити держава, запевняє заступниця головного лікаря Славутської районної лікарні Світлана Кузьмінчук. Є кошторисна вартість ремонту всієї будівлі, яка складає біля 4 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день ми документацію оновлену, кошторисну вартість передали в місцевій раді. Місцева ж влада вже звернулася до обласної, бо 4 мільйони гривень на ремонт інфекційного відділення у місті немає. Питання вирішуватимуть під час засідання постійних комісій обласної ради, а згодом на сесії. Навіть якщо там коштів не знайдуть, ремонт таки розпочнеться, каже Славутський міський голова Василь Сидор. Найперше в інфекційному відділенні планують замінити перекриття. Біля 700 тисяч нам треба тільки на ремонт покрівлі, тому я сказав, якщо нам не допоможуть сьогодні з тих резервів, які є, ми заробітні плати заберемо працівників і виділимо на ремонт покрівлі. Виходу не буде, тому що ми теж розуміємо, що в такому стані вже приміщення перебувати не може. Великих вкладень на капітальний ремонт у Славутській районній лікарні потребують ще неврологічне відділення та травматологія. Надія Драганчук, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». До інших тем, 31-річний чоловік загинув під час підводної риболовлі на водоймі Хмельницької АЕС. Півтори доби рятувальники обстежували 3 гектари акваторії водойми-охолоджувача у Нетішині. Тіло рибалки передали працівникам поліції для встановлення обставин загибелі. Жителі області, який повідомив про замінування автівок у Тернополі, відправили на обстеження до Хмельницької обласної психоневрологічної лікарні. У 46-річного чоловіка можуть бути психічні розлади, повідомили правоохоронці сусідньої області. Нагадаю, вчора невідомий телефоном повідомив тернопільську поліцію про замінування автівок біля храму на вулиці Коновальця у Тернополі. Вибухотехніки та кінологи обстежили припарковані автомобілі, прилеглу до церкви територію, але жодних вибухових пристроїв не виявили. Чоловіка затримали сьогодні. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, йому загрожує штраф або арешт на півроку чи обмеження волі на строк до 3 років. Короткий анонс наступної частини програми. Не оббив бурульки – плати штраф. 1360 гривень для фізичної особи і 1700 для юридичної загрожують власникам хмельницьких будівель, які невчасно збивають бурульки. Мешканці Хмельницької п'ятиповерхівки мерзнуть у власних квартирах та шукають справедливості. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з тхеквондо ВТ зібрав рекордну кількість учасників.
1300-600 гривень для фізичної особи і 1700 для юридичної. Такі штрафи загрожують власникам хмельницьких будівель, які невчасно збивають бурульки, повідомили в міському управлінні екології та благоустрою. Претендувати на компенсацію можуть і ті, кому бурулька завдала травми. Поки що таких не було, кажуть у міському травмпункті. Як вберегтися від наслідків відлиги і куди звертатися, якщо на голову звалився лід, розкаже Вікторія Паламар. Житель обласного центру Петро щодня проходить повз цю багатоповерхівку. Дивитися, каже, тепер доводиться не лише під ноги, а й вгору. Бурульки висять із даху, із балконів будинку. Сьогодні падало, з рекламного щита впало, на заправці падало. На будинках не бачив, щоб ще не падало на мене. На знайомого падало, ну так, травмувало по мірі, просто ушиб був і все. Потерпілих від падіння бурульок у Хмельницькому в цьому році не було, запевняє завідувач міським травмпунктом Руслан Колесніков. А от торік з такими травмами до медиків звернулися 5 осіб. В усіх були пошкодження голови різного ступеня. Найчастіше страждає голова, може завдати великої травми, тобто ушкоджити, отримати травму і рану, що потрібно зашивати, і можна отримати переломи черепа. Якщо на іншу ділянку тіла впасти, тільки може бути в основному забій. Якщо бурулька завдала шкоди здоров'ю, потерпілий може претендувати на грошову компенсацію, розповідає юрист Богдан Ткачук. Для цього треба зафіксувати факт ушкодження у медиків, з'ясувати, хто власник будівлі, і вимагати у нього відшкодування. Якщо той не погоджується, звертатися до суду. Якщо позивачу вдасться довести те, що саме падіння бурульки сталося в зв'язку з неналежним виконанням своїх обов'язків тієї чи іншої організації, яка була зобов'язана збивати ці бурульки, відповідно, можна очікувати на позитивне судове рішення, також відшкодування матеріальної моральної шкоди. За очищення дахів від бурульок відповідають саме власники будівель. Це прописано в правилах благоустрою міста, каже заступник начальника управління ЖКГ Володимир Путін. З житлових будинків бурульки зобов'язані збивати працівники ЖЕКу чи ОСББ. Наймають спеціальний транспорт з автопідйомною вишкою і використовують їхніх працівників, які мають доступ до висотних робіт, і палками збивають. Якщо ж власник приміщення бурульки ігнорує, йому загрожує штраф. Для фізичної особи це максимум 1360 гривень, для юридичної – 1700. Поки що, повідомляють в управлінні благоустрою, таких порушників у Хмельницькому не було. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». Мешканці Хмельницької п'ятиповерхівки, що на Інститутській, 17, невдоволені обліком тепла у будинку. Нарікають на неправильно встановлений загальнобудинковий лічильник. У чому ж там проблема, з'ясовувала Наталія Сідова. Мешканці Хмельницької Хрущівки, що на Інститутській, 17, скаржаться, що в їхніх оселях прохолодно. Тому, кажуть ось ці пенсіонерки, ходять вдома тепло вдягнуті. Хоча в платіжках за опалення, переконують, чималі суми. В штанах теплих, в грубому світері, в грубій жилеті, наверший халат. А тоді ходжу. І почти так і лягаю спати. Тепла нема, а гроші платим великі. Я навіть не знаю. От зараз за цей місяць до 1000 рублів. Платити. А скільки вас там треба? Дві. До південно-західних тепломереж, що обслуговують цей район, жодної заяви від мешканців Інститутської, 17, з цього приводу не надходило, запевняє головний інженер підприємства Кирило Красильников. Щодо скарг на опалення, до нас жодної скарги на опалення наразі не поступало, але ми це перевіримо. Відповідальний за тутешній загальнобудинковий тепловий лічильник Андрій Балабан впевнений, що на відповідність цифр у платіжках за опалення та реально отримане тепло виникло через неправильно встановлений прилад обліку. Оці датчики, вони мали би бути встановлені отам, після елеваторного вузла. Тоді воно буде міряти не цю температуру, а буде міряти те, що поступає на будинок. Головний інженер комунального підприємства «Південно-західні тепломережі» Кирило Красильников каже, що вони вже не вперше перевіряють коректні встановлення лічильника у цьому будинку і жодних порушень не виявили. Вузол обліку тепла встановлюється не так просто, на основі якихось документів. Це були зроблені тих умови, був зроблений робочий проєкт. Пройшов погодження в стандарт метрології нашої Хмельницької. Також є схема є авторизованого заводу виробника теплового лічильника, як він має встановлюватися. Що у нас надавачі послуги близько 550 теплових лічильників на нашому підприємстві, і всі вони до єдиного змонтовані іменно таким чином. Утім, переставити лічильник можна за кошт мешканців, каже головний інженер південно-західних тепломереж.
Якщо люди такі мають бажання, вони можуть зробити незалежний проєкт по переносу лічильника, де їм думають, що найбільше, і можуть це перенести. Ну, це буде десь в межах 25-30 тисяч гривень. Щоб комунальники переконались, що в квартирах на Інститутській 17 дійсно прохолодно, Андрій Балабан запрошує виміряти температуру в своїй оселі. Півгодини замірів, і термометр показує 18,3 градуси. При допустимому мінімумі – 18. Пенсіонер припускає, що це через калорифер, який працював усю ніч. Однак комунальники констатують, температура в квартирі у нормі. Обіцяють, якщо мешканці скаржитимуться на холод в оселі, температуру знов перевірять. Наталя Сідова, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з тхеквондо ВТ зібрав рекордну кількість учасників. До участі запрошувалися юнаки та дівчата молодшої вікової групи, кадети та юніори. Окрім спортсменів із Хмельницького та районів нашої області, змагалися представники інших областей, розповідає Світлана Поробок. Наймолодші учасники першими виходили на даян. 9-річному хмельничанину Володимиру Маку випало змагатися з киянином Євгеном Капустинським. До середини зустрічі спортсмени йшли на рівних, та до кінця поєдинку хмельничанин взяв верх і переміг 26-16. Бо спочатку мальчик нормально рухався, ну потім я почав плакати, тому що я програв. Потім я зібрав всі свої сили в купу і почав його надавлювати і добивати. Суперник Володимира Мака Євген Капустинський визнає, програв справедливо, бо суперник був сильніший. Був противник вище мене, і тому у нього була перевага наді мною. Я вже видихся і не зміг підняти ноги до голови. Тренер з тхеквондо ВТ з Хмельницької ДЮСШ-3 Володимир Ансович зізнається, дитячі змагання емоційні, і інколи тренеру доводиться по-батьківськи заспокоювати спортсменів та налаштовувати на подальший бій. Є таке, що ще приходиться втирати сльози. Ну, в основному дітки тільки, які перші рази, то ті ще трошки не такі стійкі. Але так і формується бійцівський характер, бажає наставник. Діти повинні вчитися слухати уважно тренера, що він їм рекомендує в самому поєдинку, і виконувати те, що вони завжди працюють, так як вони працюють на тренуванні. Саме змагання, каже кам'янець-подільський тренер Сергій Чайка, є справжнім випробуванням для спортсменів. Бо на даяні стає зрозуміло, хто і на що здатний, як от і було з його титулованим нині вихованцем Давидом Нестером. 12-річний кадет має звання кандидата майстри спорту, бо неодноразово вигравав національні змагання та переміг на чемпіонаті Європи. Той фінальний поєдинок, хлопець каже, добре пам'ятає, а також свій коронний прийом, який дав йому змогу перемогти. У мене прийом називається бандал, за нього отримує 2 бали. На змаганнях, зауважує тренер Давида, потрібні не тільки технічні вміння, а й воля до перемоги. А вона українським тхеквондистам, кадетам та юніорам цього року знадобиться. Адже в 2018-му олімпійське тхеквондо включили до програми Всесвітньої гімназіади. І наші школярі-кадети в травні поїдуть в Марокко, а юніори – в квітні на чемпіонат світу в Туніс. Давид місяць назад став чемпіоном Європи. И поединок был довольно-таки напряженный, и мы получили огромный опыт, который нам нужен в следующих стартах. Заслужений тренер України Сергій Пісоцький констатує, тхеквондо в світі набуло більшої популярності. Україна намагається не відставати, а Хмельниччина в цьому виді спорту – лідер у державі. Сергій Пісоцький вважає, тому що в виді спорту працюють справжні ентузіасти. А працювати вже від початку року доводиться напружено, не приховує заслужений тренер України. Тим паче, що спортивний рік обіцяє бути насиченим на міжнародні події. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Завтра товариський матч зіграють Хмельницьке Поділля і Волочиський Агробізнес. Відбудеться він в обласному центрі о 12-й годині. Це буде друга зустріч команд у міжсезоння. Перша, нагадаю, завершилася на користь футболістів із Волочиська. У січні клуби зіграли з рахунком 1-0. Це все, що встигаємо вам повідомити на цю годину. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. У студії для вас працювали ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. До нових зустрічей!